Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Від енергомережі відключено перший енергоблок Хмельницької атомної електростанції. З експлуатації його вивели учора близько другої ночі з метою проведення капітального ремонту та загальної перевірки систем. Про це повідомляє прес-центр Хмельницької АЕС. Скільки триватимуть роботи – невідомо. Проте вказано, що це плановий ремонт згідно графіку. Радіаційний стан не зазнав змін. Знаходиться на рівні відповідній нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищує природних фонових значень. Різдвяний Хмельницький фотоконкурс із такою назвою відбудеться до новорічних та різдвяних свят. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій. За її словами, конкурс передбачає 5 етапів. За умовами конкурсу роботи ми вже готові приймати з 1 грудня, і прийом робіт буде тривати до 9 січня. Переможці будуть оголошуватися 17 січня на виставці в музеї фотомистецтва, де можна буде оглянути найкращі роботи. Ми будемо мати 4 переможців – це дитяча і доросла, вікова категорія, новорічно-різдвяний цикл і різдвяна казка очима дітей. Для участі у конкурсі потрібно заповнити заявку у електронному вигляді та прикріпити до неї свої фото і надіслати на електронну адресу, додає Юлія Сабій. За її словами, один учасник може надіслати до 5 фотографій. Турнір з художньої гімнастики із назвою «Діти – наше майбутнє» відбувся у Хмельницькому. Тривав він 2 дні. Про це розповідає організатор змагань Олена Рип'йова. За її словами, участь взяли 22 команди з різних міст України. Наймолодшим учасникам – 4 роки. Учасники від 2014 року, це ще взагалі маленькі, по 4 рочки, вони виступали вчора, вже отримали свої нагороди, до дівчат 2002 року. Переможці в кожній віковій категорії є і в кожній підгрупі, адже художня гімнастика – це 6 видами можна змагатися. І ми розділили, щоб в різних підгрупах була певна кількість гімнасток. Хтось виконує стрічку, яка дуже складна, хтось м'яч, хтось 2 вправи виконує. І по сумі балів ми вже визначаємо переможців. Як відбувався турнір з художньої гімнастики, бачила моя колега Вікторія Зелінська. Подробиці розповість у наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Побачимось.